Любити країну, любити завжди, поля її росні, зелені сади, і їй не жаліти за дні молоді, ні крові у битві, ні поту в труді. Любити в країну, любити завжди, і села її, і її городи, і їй всі бажання, пориви і думки, на світлій дорозі, у світлі віки. Саме так і любив свою землю Андрій Безпалко. Він поклав своє життя за Україну, захищаючи її волю і незалежність. Історія Андрія – це не просто історія звичайного полтавського хлопця. Це історія свідомого воїна, який обрав шлях самопожертви і людяності. Історія про професіоналізм, повагу та мужність. Безпалко Андрій Васильович народився 25 червня 1979 року в місті Полтава. У 1994 році закінчив 9 класів, на той час школи гімназії номер 33. І ще на першому дзвонику я звернула увагу на обличчя одного хлопчика. У нього була щира посмішка від вуха до вуха, як кажуть, а в оченятах танцювали бісики. Я тоді ще подумала, що, мабуть, з цим хлопчиком, з цим дзигою будуть проблеми в мене. Проблеми були, але не такі вже й великі. Якщо порівнювати його з кимось з літературних героїв, я б сказала, що він чимось схожий був на Тома Сойера. Сподіваюся, що всі пам'ятаєте цього героя. Він не прогулював школу, цього не було. Але він міг прийти без зошитів, без підручників, які забував вдома. Він міг розмовляти на уроці, відволікатися. Його ловили у всіх куточках школи, тому що він один із перших першокласників, вивчив всі ходи і виходи зі школи. Мабуть, не пам'ятаю, мабуть, він смикав дівчаток за косички, але головне, що він не робив це зі зла, як кажуть. У нього не було мети зірвати урок, розсердити вчителя. Просто в нього було стільки енергії, що вона треба було знайти її вихід. І вона так виходила у нього. Він був дуже добрим хлопчиком. І коли його я сварила, казала, робила зауваження, на обличчі було суцільне каяття, а в очах все одно танцювали бісики. Я дивлюсь на це фото на дошці. Він такий самий, як був у першому класі. І коли я казала, що Андрію, скільки можна, буду дзвонити мамі, він казав, ні, не треба. Спочатку я думала, що він просто боїться батьків, а потім зрозуміла, що він дуже жалів свою маму, він не хотів її засмучувати. Ну, його вистачало на день, на два, а потім все починалося знову. Закінчив початкові класи, пішов в середню школу. І коли ми зустрічалися в коридорах школи, я питала Андрію, як справи, він завжди казав, все добре, і посміхався. У нього завжди було все добре. Він таким був оптимістом, якщо можна сказати. Все добре, все добре. Після закінчення школи інколи зустрічала його тут в мікрорайоні теж. Андрію, як справи? Все добре. І знову посмішка від уха до уха. І ті самі бісенята в очах. Але головне, що я хотіла сказати. Кажуть, що люди живуть доти, доки їх пам'ятають. І я сподіваюся, що і я, і мої колеги, і його однокласники запам'ятали Андрія таким веселим, веселим, добрим шибеником, добрим. І він назавжди таким залишиться в нашій пам'яті. А ви, хто не знав його, просто пам'ятайте, що був такий веселий Андрій Безпалко. Всі його називають зараз Андрій Васильович, а для мене він Андрійко залишився. Що був такий веселий Андрійко, який віддав свою душу і тіло за наше з вами життя. Все, що я хотіла сказати. Героям слава! Після армії закінчив курси водіїв тролейбуса та почав працювати за спеціальністю в Полтавському тролейбусному депо. Потім став механіком рухомого складу
ким і працював до початку війни. Як так стається, що хлопці-бешкетники, які зривають уроки, курять у туалеті, б'ються на перервах, смикають дівчат, доводять учителів, у доленосну для держави хвилину приймають єдино правильне рішення і без вагань стають на захист батьківщини? Так сталося і з Андрієм Безпалко. І чи могла його мама знати, що її шибай-голова Андрійко стане колись справжнім героєм? Маючи глибоку броню, Андрій сам пішов до військкомату та став на облік. І вже у квітні 2022 року він був в строю, отримавши посаду водія кулеметного відділення кулеметного взводу 3-го штурмового батальйону військової частини А4010. Виконуючи свій військовий обов'язок, залишився вірним присязі і рідній країні. До слова запрошуємо секретаря міської ради Катерину Ямщикову. Росія тисячоліттями хотіла забрати все українське, присвоїти собі, переписати нашу історію. Зараз вирішальна битва, в якій проявляються справжні герої. Завдяки такому, як Андрій, стоїмо тут ми зараз з вами. Надважливо на наших начальних закладах зараз відкривати ці дошки. Дошки пам'яті, бо, на жаль, герої вмирають. Але пам'ять про них має жити вічно, і це завдання кожного з нас. Достойно жити кожний день, тому що вони віддали найцінніше – своє життя. Принагідно звертаюся до учнів і до педагогічного колективу. В цій школі навчались герої. Чергова дошка. Це не просто місце, до якого зараз прикута увага. Так важливо, щоб ви цікавилися, як і чим вони жили. Простим життям. І однозначно мали плани, і ці люди всі талановиті, так само, як і він. Хотіли жити, але прийняли для себе рішення найцінніше і найдорожче в житті. Піти захищати нас з вами. Низький уклін родині, батькам за гідне виховання сина, героя, якого не забудемо. Слава Україні! Героям слава! Він старший від мене, так, на 9 років. Дитинство наше почалося з того, що як я народилася, він хотів брати Вовчика, але народилася Світланка. Але все ж таки він сприйняв мене з часом. І він був завжди моєю підтримкою, моїм захистом. Він був старшим, він був стіною. Він мене навчав себе обороняти. Він мене навчив бути сильною. В зв'язку з чим я зараз добрала професію, з якою він дуже пишався мною при житті. І певна, що зараз пишається робити те, що я роблю. Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками. Їм славу і пошану віддають. Ми голови схиляємо перед вами. Право відкрити меморіальну дошку надається батькам Андрія, мамі Тетяні Дмитрівні та татові Олександру Генриховичу. Thank you.
написала пару слів. Кожна епоха, кожне покоління має своїх героїв. Це ті, хто віддає своє життя ради ідеалів, свободи, миру та безпеки інших. Герої – це ті, хто встає перед небезпекою, щоб захистити нас і дарувати майбутнє. Вони – справжні приклади мужності, відданості та самопожертви. Але навіть після їхньої втрати, їхній спадок та вічна пам'ять живуть у наших серцях. 2 роки тому світ втратив одного зі справжніх героїв – мого брата. Нехай його доблесть завжди буде нам прикладом. Вічна пам'ять буде джерелом натхнення для нас усіх. Його діяння завжди нагадуватимуть нам про його велич. Вічна пам'ять про нього проникає в кожен куточок нашого серця. Він був справжнім патріотом своєї країни, який віддав своє життя за її захист. Його вчинки будуть закарбовані в пам'яті цілих поколінь. Його сила волі – дух справедливості. Натхнення на перемогу не знало меж. Шануємо справжнього героя та не забудемо його мужність. Вічна пам'ять героям слава! По-своєму ми пишаємося подвигом сина, а як мати? Ну зрозумійте мене саме, як мати? Нам боляче, що ми прийшли, мене в школу ніколи не визивали, бо я в шкільному комітеті була. Я була активісткою великою, він був молодчина в нас. Ну а те, що він за косички дюра по коридорах бігав. 1 вересня, перший день навчання, з горки з'їхав і новенький костюмчик попалав. Він був такий, ну, звичайний хлопець був. Ну, звичайний енергічний. Хлопець. Енергічний. Багато у нього енергії закріплюється. Сестрі сказав, Рецвіт, хто як не я? Хто як не я піду захищати? Він виходить на подвиги мого батька, його діда. У мене батько пройшов Велику Вітчизняну, славоносець. Він вихований в тому дусі, що зразу батьківщина, а потім вже все інше. Або він, ну, обикновений, ну, городський хлопець. Обикновенний, самообикновенний. Такий, як Яріс, теж. Туди голову струмив. Він туди теж строгий. З криші з 9-го етажа знімав його, як думали. Його виходили його. Ну, а так він був. Звісно, мені зараз його не вистачає. Бо він був моєю правою чи лівою рукою. Він допомагав все. Андрій, треба те зробити. Па, все зробив. Андрій, ти все зробив. Він... Значить, роботи був отакий пацан. Що? Казав же йому, Андрій, созванювалися ж. Андрій, не висовуй голову, не лізь куди, тебе не просять. Батя, я все. Я не, ти що? На тобі, всунув голову. І він попав під мінометний обстріл. Його везли 40 кілометрів. Ми зі витікали, як розказував, север. Полтава живий, Полтава живий, Полтава живий. Ну, у нього вже не було ніяких шанс. Поки вони його довезли, він вже, ну, сіре віщесло витікало. Полтава, так був його позивний? Так, це його позивний. Та в школі, так на районі завжди був бісом і слова розмовили.